365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 12 червня 1918 року українські більшовики Дмитро Мануїльський і Християн Раковський підписали умови прелімінарного миру з українською державою, очолюваною гетьманом Павлом Скоропадським. Згідно цього договору, військові дії радянсько-української війни призупинялися і встановлювалася нейтральна зона, яка мала розмежувати сторони до офіційного встановлення державних кордонів. У листопаді 1917 року Центральна Рада прийняла свій третій універсал, за яким Україна проголошувалася автономною Українською Народною Республікою. Звичайно, такий крок викликав супротив з боку російських більшовиків, і тому вони вирішили захопити владу шляхом збройного повстання. Саме так розпочався перший етап радянсько-української війни. Першими розпочали наступ більшовики, і спочатку перевага була саме на їхньому боці. Проте після підписання Берестейського миру 9 лютого 1918-го, за яким Німеччина та Австро-Угорщина зобов'язувалися звільнити окуповану більшовиками Україну, свій контрнаступ розпочали й українці. Українські загони під командуванням генерала Костянтина Прісовського і Симона Петлюри разом з німецькими та австрійськими частинами провели успішні бої на правобережжі і вже 1 березня заволоділи Києвом. Протягом березня-квітня німецькі та австрійські частини звільнили Лівобережжя, а військові загони отамана Петра Болбочана і Володимира Сікевича – Крим та Донбас. Переляканий німецьким наступом Володимир Ленін був змушений визнати умови Берестейського мирного договору, і 12 червня 1918 року Росія підписала з Україною прелімінарний мир. Була встановлена так звана нейтральна зона, а Україна приєднала окремі території Мінської, Могилівської, Курської та Воронезької губерній. Проте вже під час антигетьманівського повстання розпочався другий етап війни і мир було скасовано. 12 червня 1943 року з території Білорусі розпочався карпатський рейд партизанських загонів Сидора Ковпака, метою якого насамперед було знищення нафтопромислів у районі Борислава та Дрогобича і розвиток партизанського руху в Західній Україні. Загалом у рейд вирушили 1517 бійців. Обійшовши Рівне з західної сторони, Ковпак вирішив різко повернути на південь, пройшовши через всю територію Тернопільської області. У ніч на 16 липня партизани переправились через Дністер по мосту північніше Галича, підірвали його та увійшли до Карпат. Горами вони маневрували протягом 2 тижнів, один за одним знищуючи ворожі загони. За різними оцінками, протягом карпатського рейду було знищено від 13 до 17 німецьких гарнізонів і вбито до 5 тисяч нацистів. Окрім того, саме загони Ковпака надовго вивели зі строю залізницю у Тернополі, головний вузол для відправки солдатів Гітлера до Курська, де у цей час тривала битва на Курській дузі. Офіційною датою закінчення рейду вважається 21 жовтня 1943 року, коли Сидір Ковпак направив свій звіт про карпатський рейд до українського штабу партизанського руху. Загалом же, цей 100-денний рейд Сумського багатонаціонального партизанського загону був визнаний однією з найкращих партизанських операцій 1942-43 років і сьогодні вважається прикладом вдалого ведення партизанської війни. 12 червня 1931 року народилась українська оперна співачка Євгенія Мірошниченко. Навчалась у Київській консерваторії у класі професорки Марії Донець-Тесейр. У 1961 році стажувалась у Міланському театрі «Ла Скала». Талановита українка з лірико-колоратурним сопрано 40 років була солісткою Київського театру опери та балету. Євгенія Мірошниченко виступала на багатьох світових сценах, гастролювала у США, Канаді та країнах Західної Європи, проводила концертну діяльність та записувалась на радіо. Співачка також знімалась у музичних фільмах, зокрема співала в фільмі Сергія Параджанова «Українська рапсодія». З 1980-го Євгенія Мірошниченко викладала в Київській консерваторії на кафедрі сольного співу. Серед її учнів – Наталія Шелепницька, Тамара Ходакова, Галина Григорчак, Валентина Степова та інші. Останні роки свого життя співачка докладала багато зусиль для створення малої опери на базі Лук'янівського народного будинку – концертного майданчика, де б могли б ставитися рідко виконувані класичні оперні шедеври, здійснюватися експериментальні постановки, розвивати свій талант молоді музиканти. За її ініціативи 2004 року було засновано Київську малу оперу. Однак оперна діва пішла з життя, так і не побачивши кінцеву реалізацію свого задуму.
Євгенія Мірошніченко померла у Києві 27 квітня 2009 року, похована на Байковому цвинтарі. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.